По-перше, щоб провести демонтаж лічильника, споживача газу мають попередити письмово під розписку або по пошті. Друге, значить, під час демонтажа лічильника мав складатися акт про демонтаж лічильника. Значить, у цьому акті мала вказуватися причина, підстава зняття лічильника. Для чого? Для поточного ремонту, для обстеження і так далі. Під час демонтажа лічильника такий демонтаж проводиться обов'язково у присутності споживача. Тобто та комісія, яка йде знімати лічильник, має переконатися, що саме власник цього лічильника є присутній. Не його брат, не сусід, не родичі. Мали бути зняті показники, записані контрольні показники на цей час. Значить, мало бути складено акти, що нема заборгованості, бо є заборгованість по такій-то ціні і так далі. Коли знявся лічильник, попередня провірка робиться прямо на місці у присутності власника. Тоді вже робиться, як кажуть, фотографія цього, але прямо на місці вона робиться в присутності власника. І тоді на цьому акті про демонтаж власник має розписатися, згідний я чи не згідний, визнаю чи не визнаю.